Мы сейчас находимся возле центрального офиса Украинской Федерации Америки, который расположен в городе Филадельфия в США. Эта организация занимается тем, что помогает нашим украинским солдатам, которые пострадали на войне против России. Те люди, которые получили серьезные ранения, серьезные увечья, эта организация забирает сюда, помогает с визами, а также полностью оплачивает им лечение. В частности, американские врачи согласны лечить наших солдат абсолютно бесплатно. Если же потребуются какие-либо дополнительные деньги, то эта организация занимается тем, что собирает с местных общин, с местных жителей украинцев помощь на протезы, а также лекарства, которые необходимы нашим солдатам. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Наша организация Українська Федерація Америки була заснована 1991 року. І спочатку, як організація повстала, ми допомагали жертвам Чорнобильської аварії і допомагали властиво тоді тільки медичну допомогу. Ми також маємо програму, називається Advocacy, то є програма, де ми спілкуємося з американським конгресом і з Білим домом, щоб піднести рівень інформації про Україну, що на Україні відбувається і які є наші плани, щоб піднести спілкування між Америкою і Україною, і щоб допомогти, щоб Україна була частиною Європи. І дуже над тим сильно працюємо з американським конгресом і з сенатом. Наша організація займається, ми слідкуємо за раненими в Україні, комунікуємося з лікарами там в тих мілітарних військових лікарнях. І ті ранені, які потребують якісь специфічні, дуже складні операції, яких не можна зробити в Україні, або через це, що технологія не домагає, або за дуже складна операція є, то ми їх тут привозимо, і наша організація спонсорує візи для них, ми оплачуємо візи, полагоджуємо візи для них з американським посольством. Оплачуємо перевезення хворих тут. І вже як пацієнт приїжджає і потребує хірургію, якусь скомпліковану операцію, лікарня приймає того пацієнта, ми його з аеропорту завозимо до тої лікарні. І там все лікування відбувається, там відразу є дуже сконденсовані консультації всіх спеціалістів, які потрібні. І все лікування відбувається безкоштовно в лікарні. Раз як пацієнт є виписаний, вже є на реабілітації, на фізіотерапію їздить, чи треба йому якісь додаткові речі, так як протезування, всі ті чи ліки, всі ті кошти наша федерація, наша організація покриває. Жодна лікарня в Америці не включає протезування в їхнє лікування. Так що раз як пацієнт є виписаний, наша організація кошти збирає, щоб оплатити протези. І протезування в Америці є божевільно дорого. Божевільно. До нас постійно звертаються з України, чи ми можемо когось привезти тут, бо є ампутовані кінцівки, що треба протезування. Ми на само протезування не можемо тут людей, не є нам можливо фінансово цього зробити нашій організації. Ми з цілої української громади збираємо фонди на це. Як хтось приїжджає, має операцію і частиною його проблеми є ампутація, то ми тоді тим, очевидно, займаємося. Але хтось вже має ампутовані кінцівки і щоб його лише привезти тут, щоб зробити протезування, є фінансово неможливо. Ми тепер розпрацювали програму, яку ми будемо проводити з Україною, де ми будемо спроваджувати експертів протезування з України, з заводів, які тим займаються в Україні,
І вони тут будуть приїздити на стажування. Це починається зараз по новому році. І будуть приїздити з різних частин України. Перших двох експертів, які будуть тут приїздити стажуватися, то буде один з експерт зі Львова, а другий з Харкова. Після того 4 тижнів стажування тут наші експерти протезування будуть їхати на Україну до їх місць праці, де вони роблять протези, і будуть разом з ними там працювати. В той час я надіюся, що ті люди, які в Україні тепер чекають на протезування, будуть тими пацієнтами, якими наші експерти будуть працювати разом з українськими експертами, щоб їм пристосувати протезування. О 16-х ми вже тут мали б від'їхало назад 6-х. Тут ще залишилося, я думаю, 8 пацієнтів, а вже 3-4 чекає, щоб приїхати. Так що ми тепер працюємо з новими травмацентрами, тому що ми в дійсності можемо звернутися до одного центру тільки раз, стараємося тільки раз звертатися, тому що це є величезний фінансовий кошт для інституції, щоб лікувати пацієнта безкоштовно. Всі лікарні в Америці є в дуже-дуже фінансовим, серйозним положенням, і вони не можуть собі дозволити, бо то їх може до банкротства допровадити. Тих пацієнтів, що ми лікували тут, ще не вилікували, ще лікуємо, буде понад 5 мільйонів доларів кошту дотепер, що американці подарували в своїй праці, в своїх технології, в своїй помочі. Так що ми сподіваємося, що заки вони від'їдуть, ті, що вже тут є, то буде близько 6 мільйонів доларів. А ми цей час полагоджуємо з українською громадою в тим місці, так звані host families, то є родини, які приймають до себе ранений є виписаний з лікарні, він тоді переходить до такої родини, яка приймає його, і вони його возять на фізіотерапію, на перев'язку, на всі візити до лікарів, які потрібні, щоб закінчити лікування. І вони тими людьми займаються. Тут в Філадельфії тих ранених, яких ми привезли, їхні лікування вже є понад майже 6 місяців. Також молоді з одної нової організації, яка недавно створилася, називається «Разом». Ті молоді люди з тої організації дуже-дуже допомагають. Вони беруть наших хлопців на якісь розвагові різні програми, везуть їх, якщо вони добре себе почувають, чи до Нью-Йорку, чи до Вашингтону, на різні концерти. Так що дуже-дуже тут в Філадельфії громада дуже підтримує це і дуже є зорганізована на дуже високому рівні. Я є лікар по фаху, так що де би я не була і з ким би я не була, то є моїм обов'язком допомагати людям, які є в потребі, медичній потребі. А по-друге, я є українка, так що з тої точки зору, то також мій обов'язок. Так що, але тут всі так само думають і так само є наставлені, що є наш обов'язок допомогти. Так що робимо, що можемо.